Всім привіт! Ми з вами, як і завжди у цій порі, будемо шукати та дізнаватися про нові способи розважити себе і, звісно ж, культурно збагатити, не виходячи з дому. Кращі майстри нашого міста під керівництвом Департаменту культури підготували для вас свої неймовірно цікаві майстер-класи. Тож давайте скоріше їх дивитися. У цьому випуску про таке. Фарби геть! Чим ще можна намалювати пейзаж? Бути у ритмі – 5 хвилин для запальних танців. Бетховену 250 – найцікавіші факти з життя відомого композитора. 21 століття диктує нам безліч нових форм та можливостей для втілення наших найсміливіших ідей. Малювати фарбами вже не модно і взагалі нудно. Та виявляється, що інший матеріал, який ми також використовуємо для творчості, ідеально підходить для створення мальовничих шедеврів. Малювати пластиліном всіх і кожного навчить прямо зараз викладачка дитячої художньої школи номер 4 Анна Дементьєва. Вітаємо! Я викладач Запорізької дитячої школи мистецтв номер 4 Дементьєва Анна Юріївна. І сьогодні я пропоную вам зробити поробку з пластиліну. Для сьогоднішньої роботи вам знадобиться пластилін звичайний, вам знадобляться стеки, гаряча вода та звичайний шприц. Що потрібно зробити? Треба взяти простий олівець та набросати наш пейзаж, який у вас буде у наступному. По-перше, що ми намічаємо? Ми робимо декілька склонів. І ті склони, які будуть удалі, повинні бути трішки меншими, ніж ті, які на передньому плані. У нас буде сонечко та дерево. Гілки дерева повинні бути вужчими до краю. Це обов'язково. По-перше, нам потрібно взяти пластилін, нарізати його невеликими шматочками та взяти звичайний шприц. Потім кладемо пластилін у шприц та кладемо у гарячу воду. Чекаємо секунд 30 і дістаємо. Коли шприц полежав у гарячій воді, можна починати працювати. Є два способи. По-перше, можна одразу вичавлювати пластилін на роботу. І другий спосіб – вичавлювати його на дощечку і потім починати роботу. Я заздалегідь підготувала вже заготовки, тому ми будемо робити вже із готових жгутиків. Тобто ми починаємо із зеленого кольору та робимо холми. Спочатку ми беремо більш тепліші кольори, прикладаємо та трішки притискаємо. Ваш папір заздалегідь краще закріпити малярним скотчем, щоб вам було зручніше працювати. При роботі повинно знати, що після того, як ви зробили передній план, тобто холми, приступаючи до дальнього плану, крім зеленого, потрібно обов'язково взяти ще голубий. Після того, як ми закінчили виготовляти холми, ми приступаємо до неба. По-перше, ми зробимо сонечко. При бажанні можна також зробити хмаринки. Після виконання сонечка ми робимо плавний перехід кольору від світлого, від сонця, яке в нас сяє, до більш темного, там, де знаходиться в нас дерево.
після того, як ми зробили весь, тобто заклали практично весь аркуш, ми будемо виготовляти ствол. Ствол дерева можна зробити декількома способами. Можна не за допомогою шприца, а вручну скатати його, зробити косичку або просто переплести. Способи бувають інші, різні, тому тут вже ваша фантазія. Після цього ми прикрашаємо нашу роботу. Ми будемо робити декоративні елементи для того, щоб прикрасити дерево та куст. Крім пластиліну, в роботі можна використовувати будь-які декоративні матеріали. Ну, наприклад, гудзинки, бусинки та інші вироби, які зараз не потрібні вдома. Наша робота завершена. Не бійтесь фантазувати, експериментувати. У вас все вийде. Гарного настрою! Доки усі фітнес-зали залишаються закритими, а Ліну ще не дають піднятися з дивану, ми не забуваємо, що літо зовсім скоро. Тому якщо не спорт, танці точно розбурхають кожного. Особливо, якщо це степ. Ритмічні рухи і нічого складного. Треба лише повторювати за викладачем, чим прямо зараз я і раджу усім зайнятися. Вітаю всіх! Я Кругляк Дмитро, керівник студії ірландського та американського степ-танцю. Сьогодні ми разом з вами вивчимо найпоширеніший рух у степі – це шафл. Почнемо ми з браша, перший рух. Ми опускаємо коліно та торкаємось носком до полу. У нас є перший удар. Далі ми робимо зворотній рух і торкаємося знову носком пола. Зробимо разом. Браш, повертаємось, браш, бек, або спенк. Він має дві назви. Ще раз. Браш, бек. Браш, бек, разом це шафл. Ще раз. Браш, бек, шафл. Робимо іншою ногою. І браш, бек, браш, бек, або шафл. Є. Зробимо по колу. Шафл, шафл. Іншою ногою. Ша, фол, ша, фол, ша, фол. Добре. Якщо ми додаємо з вами ще одні звичайні рухи, це степ та хіл, ми отримуємо шафл, степ, хіл. Піднімаємо, коли ми ставимо хіл, піднімаємо іншу ногу. Ша, фол, степ, хіл. І робимо з вами по колу. Ша, фол, step, heel. Sha, fall, step, heel. Sha, fall, step, heel. Sha, step, heel. Sha, fall.
Якщо ми з вами зробимо шафл, то додамо один ще рух, степ, нас, ми отримуємо три удари. Шафл, степ. Можемо їх поєднати. Шафл, степ, шафл, степ, шафл, степ, шафл, степ. Поєднаємо з вами ці рухи. Зробимо три шафл-степи. Шафл, степ, шафл, степ. І зробимо стемп, стемп. Зробимо іншу ногу. Шафл, степ, три рази. Стемп, стемп. Далі зробимо з вами шафл, степ, хіл. Шафл, степ, хіл, шафл. Степ, хіл, шафл. Степ, хіл, шафл. Зробимо під музику. 5, 6, 7, 8. Shuffle step. Shuffle step. Тепер зробимо це швидше. Приготувались. 5, 6, 7. Саме так виглядає шафл – найпоширеніший рух у степі. Виконуючи цю комбінацію вдома, ви зможете робити його швидко та легко. Якщо ви все ж взяли себе в руки та потанцювали разом з нами, вітаю! Ви на крок ближче до гарного настрою та кінцю карантину. Далі в програмі допоможемо зробити правильний вибір та шокуємо фактами, які ви точно не знали. Музика, що дарує мир. Яка симфонія стала символом перемоги над фашизмом? Чи знали ви, що Людвіг ван Бетховен перед тим, як почати роботу і написати черговий твір, брав величезний таз з крижаною водою і занурював туди свою голову? А ще композитор мав жахливий характер і майже 30 років писав свої твори, будучи зовсім глухим. Я про все це дізналася, коли завітала до дитячої музичної школи номер 1. Ще більше цікавого про видатного композитора усіх часів дізнаємося прямо зараз. 250 років тому у Німеччині народився митець, який і сьогодні залишається феноменом в світі музики. Унікальний музичний талант Людвіга ван Бетховена поєднувався в ньому з нетовариським похмурим характером, через що з ним завжди траплялися неприємні історії. Бетховен, цікаві факти життя якого і до цього дня змушують захоплюватися його особистістю, все своє життя вважав, що його призначення – бути великим композитором і музикантом, яким він, власне, і був. Талант композитора прокинувся в дитині з перших уроків гри на клавесині. Бетховен грав мелодії, які були в нього в голові. Батько під страхом покарання забороняв малюкові фантазувати, дозволялося тільки грати по нотах. До 10 років маленький Людвіг опанував музичну теорію в енциклопедичному обсязі і віртуозно грав на клавішних. Однак, оскільки на шкільні уроки у нього завжди не вистачало часу, писав він з жахливими помилками і був вкрай слабкий в арифметиці. Бетховен не міг множити цифри, це йому просто не вдавалося.
Але дивна річ, він обожнював варити собі каву, в якій було рівно 64 зерна. Бетховен ніде не жив довго. У тому ж Відні він змінив понад 40 квартир і траплялося, що знімав 4 різних приміщення одночасно. Мешканцем він був, м'яко кажучи, несприємних. За словами сусідів, він жив в найбруднішій і неохайнішій квартирі. На стільцях були горі тарелок з недоїдками і висів ношений одяг. А письмовий стіл був завалений незакінченими партитурами, забрудненими чорнильними плямами. Та й за зовнішнім виглядом він завжди відрізнявся від оточуючих. Його одяг був таким брудним і рваним, що засмучені друзі періодично купували йому новий. З Гребінцем він також не товаришував. Його сиве волосся стояли дибки. Також Бетховен відрізнявся своєю різкістю. Одного разу під час виступу музиканта перед публікою один з гостей почав розмовляти з дамою. Помітивши це, Бетховен сказав: «Я не буду грати, тому що тут є свині». Перед тим, як почати роботу і написати черговий твір, Бетховен брав величезний таз з крижаною водою і занурював туди свою голову. Незрозуміло, чи допомагало це йому. Можливо, свого часу він просто зробив це своєю звичкою, яка тривала до кінця життя. Людвіг ван Бетховен дав нове дихання класичній музиці, перетворивши її в щось більше, більш сміливе і більш екстравагантне. Найдивовижніше в цьому те, що композитор був глухим. Глухнути Бетховен почав рано, з 26 років, що не завадило йому протягом наступних 30 років створювати музику. Іншого подібного випадку історія музики не знає, адже це подібно до того, якщо б Мікеланджело втратив зір, але все ж таки розписав Сикстинську капелу. П'ята симфонія Бетховена вперше пролунала на початку 19 століття. Але особливе значення вона набула під час Другої світової війни. Британці помітили, що знамениті початкові такти симфонії схожі за ритмом з буквою «Ві», що передавалася азбукою Морзе. І таким чином П'ята симфонія стала символом перемоги над фашизмом. Всі передачі на окуповану Європу канал BBC починав з цих 4 нот, що символізували віру в майбутнє. Коли відбувалася прем'єра симфонії номер 9, Бетховен вже повністю втратив слух. Диригувати своїм останнім шедевром він, зрозуміло, не міг. Але керівник оркестру запросив йому бути присутнім на сцені, задаючи темп всім 4 частинам. По закінченню зал вибухнув безпреривними оплесками, яких композитор не чув. Він стояв спиною до залу. Молода солістка Кароліна Унгер повернула його обличчям до захопленої публіки. Овації тривали так довго, що присутні там поліцейські чиновники зажадали її припинення. Це був один з найбільш пронизливих моментів в історії класичної музики. Хворий, старіючий геній на власні очі побачив, як прославляють його музику, яку він більше не чує. У Відні Бетховен захворів на запалення легенів. Одужання так і не настало. Бетховен 3 місяці пролежав у ліжку. Як все закінчилося, різні джерела описують по-різному. Відповідно до одного з свідчень, композитор впав у кому. Але коли через 2 доби, 26 березня 1827 року, вибухнула гроза, Бетховен раптом опритомнів. При спалаху блискавки, що освітила його кімнату, він відкрив очі, підняв праву руку, стиснув пальці в кулак.
Потім рука безсило впала, і Бетховен помер. Дізнавшись про смерть композитора, його друг Йоган Гумель разом зі своїм учнем Фердинандом Хілером завітали до будинка композитора, щоб зрізати з його голови пасмо волосся. Все своє життя Хілер зберігав його як найбільший скарб. А майже 200 років потому це волосся стало вирішальним аргументом у визначенні причини смерті Бетховена. Вчені-атомники з Арагонської національної лабораторії дослідили 6 волосинок за допомогою рентгенівського випромінювання і виявили, що рівень свинцю в сотню разів перевищує норму. Цілком ймовірно, що саме цей свинець послужив причиною смерті композитора. Бетховен став своєрідним ідолом для наступного покоління композиторів-романтиків, які захоплювалися не тільки його насиченою і виразною музикою, а й категоричним небажанням потурати розхожим смакам. Однак сьогодні теми та мелодії Бетховена впізнаються миттєво навіть тими, хто абсолютно не цікавиться класичною музикою. Фінал 9-ї симфонії став гімном Європейського Союзу, а його творчість – символом істини, добра та перемоги. На цьому програма «Культура – це модно» завершується. Та я вам обіцяю, що вже за тиждень ми з вами знову зустрінемося, щоб дізнатися щось цікаве та навчитися новому. Знайдіть місце для творчості у своєму житті, і тоді воно засяє новими барвами. Я ж з вами прощаюся до наступного четверга. Побачимось!